Не словом, а гривнею. 3 мільйони на територіальну оборону та мобілізацію Вінниччини сьогодні виділили депутати облради. Ці гроші підуть на однострої народних оборонців, медикаменти та пальне. Крім того, фінансову підтримку нададуть нашим землякам, що загинули на столичному Майдані та гарячому сході держави. Подробиці сесійних рішень далі у сюжеті Ірини Дідух. Батальйон територіальної оборони профінансували. 3 мільйони гривень на його утримання виділили з обласного бюджету. Гроші витратять на спецодяг, бронежилети, лікування в разі необхідності. Для батальйону вже поставлено 94 одиниці техніки та зброю. Загалом в загін оборонців набрали 423 бійці. 60 з них на чолі з командиром вже відбули на місце дислокації. 3 мільйони гривень планувалося на черговій сесії виділити для потреб кіноконцертної зали «Райдуга». Цих 3 мільйони депутати не виділили і правильно зробили. Я переконаний, не на часі здійснювати сьогодні такі заходи щодо капітального ремонту кіноконцертної зали. І саме цих 3 мільйони ми скерували для потреб територіальної оборони Вінницької області. Це питання сьогодні є надзвичайно актуальне. За таке рішення депутати облради проголосували одностайно. Окрім того, затвердили виділення кожній родині загиблих на Майдані вінничан по 100 тисяч гривень. Не оминули увагою і постраждалих під час сутичок. Таких в області нарахували 50 чоловік. Кожному розмір матеріальної підтримки визначать в залежності від важкості поранення. Що ж до загиблих в ході антитерористичної операції спецпризначенців, ситуація складніша. Наразі в столиці вже вирішили, як підтримати родину вбитого ягуарівця Віктора Долінського. У відповідності до діючого законодавства сім'ям загиблих військовослужбовців, в тому числі і ті, які зараз на сході, виділяється з державного бюджету сума від 150 до 600 тисяч. Нашому земляку з Могилів-Подільського району, загинувшому його сім'ї, однокімнатну квартиру в місті Києві. По 20-річному десантнику з Гайсина Петру Коваленку питання відкрите, але керівництво області обіцяє не забути про сім'ї патріотів. Яку фінансову підтримку вони отримають, вирішуватимуть відповідні комісії облради. До наступної сесії губернатор пообіцяв озвучити результат. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».